Вітаю! Сьогодні огляд надзвичайних подій розпочну з трагічної історії, що сталося у Житомирі. Напередодні до поліції зателефонував викладач місцевого коледжу та заявив про зникнення двох студентів. Поліцейські розпочали пошуки, паралельно хлопців розшукували знайомі. Приїхав до дівчини, потім приїжджаю. Дзвонив до їх, типу, трубку не брали. Потім приїжджаю, бачу, нікого нема. Починаю надзвонювати, типу, маму я набрала, питала. Поліцейські дарували шукати. Дзвонили цілу ночі. Тому шукали трохи, щоб їздили. Все. Зранку наступного дня речі хлопців знайшли на березі озера. Запідозрили найгірше і, на жаль, все підтвердилось. Для огляду водойми були залучені місцеві водолази. Під час проведення огляду дня були виявлені тіла обох хлопців і на даний час слідчі призначають судову медичну експертизу щодо причин їх смерті у рамках відкритого кримінального провадження. За однією з версій, хлопці чомусь вирішили скупатися і потонули. Втім, як і говорили поліцейські, причини смерті будуть відомі після проведення всіх експертиз. Наступна історія Сумської області – вона із тих, які поліцейські часто називають побутовими злочинами. Втім, найстрашнішого факту це не змінює – сталося вбивство. Відбулося все у селі Боромля Охтирського району. Поліцейські отримали повідомлення про труп 51-річного місцевого жителя в одному з будинків. Правоохоронці виїхали на місце. На трупи виявлено тілесні ушкодження у вигляді різаних ран. Встановлено, що до вчинення правопорушення причетний місцевий мешканець 64 роки, якому... Чоловіка затримали майже одразу. Він у всьому зізнався, хоча сам каже, що не знає, як все відбувалося. Я вбив людину. А як це відбулося? Скажіть, будь ласка. Я не пам'ятаю. Я був дуже п'яний. На час слідства підозрюваного відправили до СІЗО. Причиною ж конфлікту, як часто буває, поліцейські називають раптову сварку на фоні солідної кількості випитого алкоголю. Далі розповім про ДТП, що сталося у Вінниці на вулиці Київській на пішохідному переході. Таких ДТП я бачив багато і майже кожного разу вони стаються по одному сценарію. Перед переходом зупиняється якийсь транспорт, водій якого пропускає людей, а той, хто їде поруч, їх ще не бачить і не гальмує. І на переході стається удар. Так відбулося і тут. Водій «Пежо» збив чоловіка і жінку. Все зафіксували камери спостереження. Удар наче і відбувся не на великій швидкості, та людей повідкидало не наче іграшки. На що ще я звернув увагу на цьому відео? Чоловік, якому, схоже, більше дісталося після ДТП, ймовірно, на адреналіні одразу кинувся до жінки, аби перевірити, як вона. І лише потім біль його наздогнала. Він, очевидно, серйозно травмував ногу, людей забрали до лікарні, аби ретельніше оглянути. Правоохоронці тим часом розпочали кримінальне провадження за фактом ДТП з травмованими. Далі розповім історію з циклу про те, як важливо іноді опинитися в тому місці і в той час, хоч мова і про злочин, та все ж розкритий. Сталося все у Тернополі. Місцевий житель повертався додому і побачив, як двоє невідомих ідуть йому назустріч прямо від його квартири. Чоловік одразу не зрозумів, що сталося. Думав, можливо, помилилися адресою. Втім, коли зайшов всередину, побачив дома гармидер і зрозумів – обікрали. Чоловік набрав поліцію, а сам кинувся наздоганяти крадіїв. Йому не пощастило, улов поліції був кращий. Було встановлено, що до даної крадіжки причетний громадянин міста Тернополя, 1980 року народження, раніше судимий. Останній скоєному зізнався, речові докази частково вилучено. По даному факту відкрито кримінальне провадження за статтею 185 частини 3 Кримінального кодексу України. Ось так, коротко і ясно. Втім, поліцейські кажуть, що у крадія були спільники, і їх ще розшукують. І наостанок про побиття школярок у Запоріжжі. Почалося з того, що одна дівчина приревнувала до трьох своїх суперниць. Усі нібито цілувалися з її хлопцем. Конфлікт владнати вирішила силою. Суперниць викликала ввечері на двір школи, де разом з друзями жорстоко побила. При цьому дівчина ще й вимагала гроші, ніби за моральну шкоду, а бійка завершилася численними гематомами, розбитим носом та травмою нирок у постраждалих. Поліцейські вже в курсі справи розпочали кримінальні провадження за статтями про нанесення тілесних ушкоджень, хуліганство та вимагання грошей. А це серйозні звинувачення, а так як підозрюваним більше 14 років, загрожує їм реальний строк. Максимально статті передбачають 7 років позбавлення волі.
Як бачите, в житті буває всяке, я ж вірю, що усі причини подій встановлять, всі факти перевірять і де треба покарають винних. При цьому хочеться, аби раптом не покарали ні в чому невинних людей.